У Києві відбулась традиційна благодійна просфора з патріархом. Блаженніший Святослав зазначив, що попри війну ми не маємо права забувати про світло Різдва Христового. Отець і глава Української греко-католицької церкви очолив молитву та благословив приготовані просфори, щоб ними поділитися з усіма присутніми. Різдвяна зустріч – цей момент, коли ми один одного надихаємо. Цей кісткий простір, де є присутній Господь Бог, який нас підзаряджає. Я переконаний, що кожен з вас вернеться сьогодні з цієї різдвяної просвори сильнішим, сповненим тої небесної сили, енергії, радості, щоб успішно перемагати того, хто несе смерть, хто хоче на території України створити простір, який забирає все, що ми з вами маємо. Тому святкувати, зокрема, Різдво можна і треба. Колишньому голові Київської обласної державної адміністрації, а тепер захисникові України Олександру Горгану вдалося приїхати на просфору до патріарха з передової. Я щороку намагаюся відвідати просфору Блаженнішого. І для мене бути тут сьогодні, це значить, в першу чергу, не дати ворогу порушити той плин життя, духовного життя, який у українців є вже усталений за певним своїм календарем. В цьому є найбільша наша сила, що ми, не зважаючи на плани зламати те, як ми звикли жити, зробити нас зажуреними, зламаними, зневіреними. Я попросив командира, мене командир відпустив, я йому пояснив, куди я їду. І він мене відпустив, уявіть собі. Він може до сім'ї не відпустити, але коли я йому пояснив, як це важливо з позиції сили духу, він мене відпустив. І для мене це ще значить побачити тих людей, які є здоровими силами українського суспільства. Захід розпочали колядою, яку провадив владика Йосиф Мілян, єпископ-помічник Київської архієпархії. Колективи понесуть нам культуру і богослав'ю українських колядок. І, очевидно, Різдво, колядка – це радість. Бо з'явився ангел пастушкам у полі і сказав: «Оце я вам звіщаю велику радість. Оце в місті Вифлеєм народився для вас Спаситель». Тобто ми сьогодні у сфері, у календарі радості. Колядуємо ще до 2 лютого, до Стрітення. І хай вам ця коляда принесе справді багато радості мимо тих турбот і тої зажури, яку спричинила нам війна. Радість є в тому, що з нами Бог. Розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Заколядувати для отця і глави Української греко-католицької церкви та всіх присутніх гостей приїхали колективи зі Львова та Долини, що на Івано-Франківщині. Кожного року є по-своєму цікавий таке. Ну, а сьогодні оця проскорка, сьогодні з Блаженнішим, це дійсно. І ще й під час війни, то вражає дуже. Ми плекаємо ці традиції, плекаємо цю коляду, тим більше зараз такий нелегкий для нас час. Я вважаю, що ми повинні це робити по-особливому. Ми приїхали з Західної України, подолали такий великий шлях, привезли гарних західних колядок із Центральної України, із Східної, і гуцульську колядку. Так що сьогодні маємо ось такий виступ, де поєднані колядки різних регіонів України. І таким чином ми показуємо, що наша Україна єдина і що ми всі єдналися. Всі зібрані під час дійства та благодійного тихого аукціону пожертви передадуть Збройним силам України. Сьогодні, коли час війни, ми розуміємо, що вся підтримка йде сьогодні для Збройних сил України, для тих, які сьогодні створили нам ось цей вечір затишний, тому що вони своїми грудьми боронять нас. Тому сьогодні, я думаю, вся Україна колядує для Збройних сил України, для підтримки наших Збройних сил. Наша роль як церкви, очевидно, є інші інституції, які дбають про зброю. Для нас важливо це є захист. Тому так потрібно наших захищати. Тому все, що буде на арені
спеціальні мобілі чи на пікапи, автомобілі, щоб вивозити поранених чи інших, то ми сьогодні колядуємо, збираємо ці ресурси, щоб придбати ці транспортні засоби і передати їх для Збройних сил України.